Скоєно замах на громадського активіста Сергія Стерненка. Один із нападників помер в результаті бійки. Напад на колишнього керівника міського осередку правого сектору стався близько 11 години вечора 24 травня біля його дому на Фонтанській дорозі. Двоє невідомих підійшли до Стерненка і почали його бити, коли той повертався додому із дівчиною. В ході бійки Стерненко зазнав струс мозку та ножове поранення руки, а один із його опонентів – поранення ножем у живіт. Від отриманої травми чоловік помер до прибуття медиків. Його спільник з місця події втік. Голови, я відчуваю, так, в тебе відбите око, боляче. В тебе там синець, рана. І в мене розрізана рука. І тут в тебе також кров. Це третій замах за 3 місяці. Я дуже вдячний поліції, яка мені відповіла на моє клопотання про вжиття заходів безпеки і сказала, що вони не вбачають загрози для мого життя та здоров'я. Я хочу передати привіт нашому парламенту, який не прийняв закон про самооборону. І, власне, ну, ситуація дуже серйозна. Тобто на мене третій замах за 3 місяці відбувається. Наразі Сергій Стерненко знаходиться в лікарні. Йому зробили операцію, його життю нічого не загрожує. Як повідомляє радник начальника поліції в Одеській області Руслан Форостяк, другого нападника затримали. Нагадаємо, це вже третій замах на Стерненка за останні 3 місяці. 1 травня в нього стріляли, влучили гумовою кулею в шию. Тоді нападника разом із свідками затримав сам Стерненко. Ще один напад стався 7 лютого. Тоді на активіста напали у його машині. Нанесли декілька ударів по голові, а також порізали руку. Триває прийом документів на вступ дітей до 1 класу одеських шкіл. Батькам майбутніх одеських первачків слід подати документи до 31 травня. А саме заяву, медичну довідку та копію свідоцтва про народження дитини. Хто має першочергове право на вступ до закладу освіти, пояснює директор Департаменту освіти і науки Одеської міськради Олена Буйневич. Які ж категорії мають на це першочергове право? Це ті діти, які мешкають за місцем, яке віднесено до школи. Це діти, у яких рідні старші брати та сестри навчаються саме в цьому закладі освіти. Це діти працівників школи і діти, які є випускниками дошкільної ланки саме даного закладу освіти. Це стосується навчально-виховних комплексів, де є дошкільна ланка, де є дитячий садочок. Для того, щоб своєчасно встигнути пройти ці процедури, саме до 31 травня ви маєте подати документи до обраних закладів. 1 червня наказом директора школи будуть зараховані всі ті діти, які мають право першочергового вступу. З 1 по 15 червня прийом заяв у закладах освіти не відбуватиметься. Тільки після проведення процедури жеребкування, якщо в школі залишилися вільні місця, протягом літа можна буде подати заяву на вступ. 6 нових тролейбусів прибули до Одеси. Вони вже почали проходити обкатку і днями вийдуть на лінію. Ці тролейбуси будуть працювати на маршруті номер 7. Оновлення тролейбусного парку триває. До кінця травня Одеський міськелектротранс отримає ще 4 машини. Нагадаємо, тендер на поставку тролейбусів до Одеси виграв білоруський концерн «Бєлкомунмаш», який відправить до Одеси всього 47 тролейбусів. Його основний конкурент, український холдинг «Богдан», за ту ж саму суму запропонував на 2 машини менше. Тому до нашого міста їдуть тролейбуси із Білорусі. Сьогодні по Одесі та області очікується мінлива хмарність. Без опадів, повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер північно-східний 9-14 метрів за секунду. Температура повітря по місту Одеса 27-29 градусів тепла. По Одеській області 27-32 градуси з позначкою «плюс». Температура морської води в районі пляжу Ланжерон 19-20 градусів. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря в районі 60%. Схід сонця о 5 годині 11 хвилин. Захід о 20:36. На автошляхах області видимість добра. І наразі це всі новини. Побачимось у наступних випусках фактів. А я передаю слово своїй колезі Тетяні Сільвестровій. Тетяно,